Готель Рамада біля Ніагарського водопаду. Так, такий в мене ванна кімната. Ліжко приїхав, перша година ночі. Телевізор, тумбочка, шкафон чи дзеркало там, коротше. Каву роблю, там кіскавий є. У мене вид крутий. Маю балкон. Зараз відкрию його. Але не закривається балкон. Може тут залізти. Але труси украдуть, то украдуть. Балда на ногах. Але темно. О, видно. Ніагарський водопад там далеко є. Від нього пар такий цей водяний стовп стоїть. Круто. Вишка. Калгарі. О, не Калгарі. Ніагара Фолт. Теж вишка. Це в кожному місці ці вишки. Ніагара Фолт. Красота. Міст на США.